Успіхи Прикарпаття у Івано-Франківську відзначили спортсменів, які зайняли призові місця на міжнародних змаганнях. Дві срібні медалі на чемпіонаті світу з боротьби самбо вдалося завоювати Михайлу Свідрику та Галині Ковальській. До турніру, кажуть, наполегливо готувалися тривалий час, адже націлювалися на золото. Проте і цим результатом, зізнаються, не розчаровані. Це додаткова мотивація працювати ще більше. Я провів 5 поєдинків, 4 з них виграв, в фіналі, на жаль, поступився мінімально. Іменно сам чемпіонат світу пройшов для мене добре, починалося добре, почав вигравати явно, потім трошки тяжче, чим далі, тим тяжчі суперники були. Підготовку ми проводили на олімпійській базі Конча-Заспа, підготовка добре пройшла. Це такі підсумкові річні змагання, які показують нашу роботу за рік. Цього року у мене друге місце. Не знаю, мабуть, хотілося би краще, але не вдалося цього року здобути перемогу. Тому маємо, що маємо, працюємо далі. Привітали вода також прикарпатських тайквондистів. 5 місцевих спортсменів здобули найвищі нагороди на Кубку світу в Аргентині. 2 золота серед дорослих та 3 серед юніорів. Загалом українська збірна на змаганнях посіла 3 загальнокомандне місце. У підсумку збірна команда України здобула 13 золотих медалей і посіла 3 загальнокомандне місце, поступивши в збірній Великобританії. З таким самим результатом 13 золотих, але більше срібних, і на першому місці збірна команда Аргентини. Я надзвичайно задоволений виступами моїх вихованців. З 7 ми маємо 5 золотих і 2 бронзові нагороди. Хлопці і дівчата виконали повністю всі наші настановки тактичні і оправдали повністю наші очікування. Всі наші перемоги ми присвячуємо Збройним силам України. Без них це було б неможливо показати. Такі високі результати спортсменів, переконана голова ОВА Світлана Онищук, гордість не тільки для Прикарпаття, а й усієї України. Адже на міжнародній арені вони вкотре демонструють силу та міць нашого народу. І ви досягаєте дуже вагомих і великих результатів. Це є результат спільної роботи. Це є, перш за все, результат тої сили і впевненості в собі, в своїх силах. Це бажання робити нові подвиги, це бажання перемагати. Нашій країні сьогодні надзвичайно потрібні перемоги. Наразі спортсмени не припиняють тренуватися і у наступному змагальному сезоні, переконані, покажуть не менш блискучі результати. Тож націлені виборювати тільки найвищі нагороди. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.